Якщо ви хочете новий дитячий майданчик, облаштування пішохідної зони, маєте інші ідеї, як зробити місто, де ми всі живемо кращим, то можете подавати вашу ідею, заявку до громадського бюджету Києва. У вас є, до речі, ще 7 тижнів, щоб зареєструвати свій проект на спеціальному порталі. А сьогодні стартувала подача заявок на обрання членів громадської бюджетної комісії, тобто людей, які будуть відбирати ці проекти. Тобто там, можливо, може бути якийсь ваш представник. Хто ж буде визначати, який проект від громади профінансувати? Зараз ми дізнаємося, поговоримо з учасником міської робочої групи з питань громадського бюджету Артемом Стельмашовим. Вітаю, пане Артеме. Доброго дня. А скажіть, будь ласка, давайте спочатку нагадаємо нашим глядачам оцей громадський бюджет. Які туди можна подати заявки, які можуть бути проекти? От приклади наведіть. Насправді проєктів можна подавати в різних 10 тематиках, дуже багато варіантів. Це від нових стадіонів, спортивних майданчиків, дитячих майданчиків, закінчуючи лавочками в скверах. Тобто, в принципі, ідей в тематиці культури, спорту, освіти, житлово-комунального господарства може бути безліч. Я вам раджу зайти на сайт «Громадський бюджет Київ» і подивитися за 5 попередніх сезонів, які проекти подавалися, і можна брати приклад, вибрати найкращі проекти і подивитися, що саме не вистачає в вашому мікрорайоні, і подати від себе так само. Тобто, якщо ми, наприклад, з сусідами хочемо, щоб біля нас був якийсь сквер, або якийсь парк, або якийсь дитячий майданчик, або якийсь стадіон, то як є якийсь шаблон, як можна написати цей проект, цю заявку, і ось туди на сайті розмістити, і можуть бути шанси, що він переможе, так? Так, ви можете зайти на сайт «Громадський бюджет Київ», заповнити там анкету, написати кошторис з огляду на досвід попередніх років, що подавали люди до вас. І, в принципі, так само ви можете зайти в Фейсбуці в групу «Спільно Громадський бюджет Київ». Там теж можна з авторами, які подавали протягом 5 попередніх років свої проекти, проконсультуватись, поговорити, поспілкуватися, щоб зрозуміти, які, знаєте, підводні камені, які краще помилки не повторювати і так далі. Тобто, насправді, ми все робимо для того, щоб людям було якнайпростіше подати проєкт. Так само і буде ряд зумів, ряд онлайн-вебінарів в рамках школи громадського бюджету, де ми будемо навчати людей, як найправильніше зробити проєктну заявку, як найкраще зібрати голоси і як виграти проєкт громадського бюджету. А скажіть, будь ласка, пане Артеме, а ось сьогодні стартувала подача заявок на обрання членів громадської бюджетної комісії, тобто це ті люди, які будуть обирати проекти. Чи можна якогось свого представника від нашого будинку, від нашого, не знаю, від нашої вулиці, туди, від нашої організації туди відправити? Як це відбувається? Дивіться, насправді, хто переможе в громадському бюджеті, буде визначати електронне голосування усіх киян. Кожен киянин може зайти на сайт «Громадський бюджет Київ» і проголосувати за 10 проєктів, які йому сподобаються в різних тематиках. За один проєкт в сфері освіти, за один проєкт по тематиці культури, за один проєкт по тематиці спорту і так далі. А громадська бюджетна комісія, вона передусім для того, що якщо, наприклад, ви подали ваш проєкт, а його майбутній розпорядник бюджетних коштів, майбутній департамент або райдержадміністрація, яка буде його реалізовувати, відхиляє по суб'єктивних причинах, ви можете поскаржитись до громадської бюджетної комісії, яка формується з активістів міста Києва, які вже перемагали в громадському бюджеті ранніх років, і вони можуть повернути ваш проект на голосування. Тобто це такий собі, знаєте, як інколи ми жартуємо, суд присяжних, за яким останнє слово в громадському бюджеті. Тобто останнє слово не за чиновниками, а за активістами, які перемагали в минулі роки. Це дуже прогресивна модель, якої в Україні чи ніде немає, крім Києва. Так, добре, але я, наприклад, бачила такі приклади за кордоном. В Польщі є громадські проекти, де теж люди ось так, вони і трішки інакше там називаються, такі споживацькі бюджети їх називають і так далі, де ось теж люди подають якісь свої заявки, і щось змінюється, те, що вони вважають, на що зараз варто витратити гроші в місті з міського бюджету. Тобто, в принципі, такі ініціативи вже поширені за кордоном. Звісно, партиципаторні бюджети, як їх називають за кордоном, participatory budgeting, вони в багатьох країнах існують. В Бразилії, наприклад, ще з кінця 80-х років попереднього століття.
Але я саме про ту громадську модель, яка функціонує у Києві, коли останнє слово жити чи не жити проекту за громадськістю, а не за рішенням чиновника. От я саме про цю унікальну Я зрозуміла. модель І ще Києва. хочу вас спитати на сам кінець, який кошторис може бути на проєкт? Тобто на яку суму можна подати? 5, 10, 100 мільйонів, 2000? Насправді можна подавати проекти від 100 тисяч гривень до 3 мільйонів гривень. Тобто, якщо від 100 тисяч до мільйона, то це буде малий проект, і вони окремо змагаються. Якщо від мільйона до 3 мільйонів, це буде великий проект, і вони теж окремо змагаються в рейтингу між собою. Саме цей рейтинг буде визначати, чи буде той чи інший проект реалізований. А скажіть ще все-таки на сам кінець, хочу уточнити. От, наприклад, ми це подаємо. Я думаю, що це може бути корисно зараз нашим глядачам. Реалізовувати це хто буде? Це якісь міські служби будуть? Ми тільки подаємо заявку, ідею, що ми хочемо, щоб біля нас був парк. Так, реалізовувати буде міська влада. Тобто це буде або районна державна адміністрація, або підрозділ Київської міської адміністрації, той чи інший департамент. Наприклад, ви подаєте загальноміський проект в сфері культури, припустимо, якийсь фестиваль ви хочете провести. Реалізовувати його буде департамент культури Київської міської державної адміністрації. Спасибі. Артем Стельмашов, учасник міської робочої групи з питань громадського бюджету, відповів на наші запитання.